Задачі, які сьогодні виконує медична служба, в тому числі і педіатрична служба міста, це основна безпека здоров'я наших дітей, нашого населення, профілактика епідемій і масових захворювань, особливо дитячого населення. Це надання медичної допомоги на всіх рівнях, на амбулаторно-поліклінічному, на стаціонарному, на рівні невідкладної медичної допомоги. Робота педіатричної служби нашого міста в воєнний час організована таким чином, що служби працюють кожен день. Медичні служби стаціонарів наших дитячих лікарень працюють цілодобово. Також наші дитячі поліклініки працюють у вихідні дні, це суботи і неділі, є чергові зміни медичних працівників, лікарів-педіатрів для того, щоб діти, які почуваються недобре або захворіли, або якісь є питання, могли звернутися до своїх поліклінік, на території яких вони проживають. Також допомога медична всеоб'ємно надається людям, які визначаються як переміщені особи і на даний час проживають у місті Одесі.